Сексі-саксофон. Попрацюй по цьому, плані. Пафосно так ідеш, да. Боже, як це круто, господи. Дивишся на неї, але ну заворожено. Де посміх? Ми знімаємо, так. Да, ми знімаємо. Оп, на іншу. Хоп, і пов'язочка на очі. Бам. О, клас. Стоп. Так прям максимально грило. Красотки. Супер, все, дякую. Все, всім дякую, друзі. Ну, да? Красавчик. Всім дякую, всім.